Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Благослови, Господи, цю Пасху і всіх тих, хто її споживатиме. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Ою лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих гарантів. А ми наших братів українців розвеселимо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Заходи. Значит, праздник у вас, да? Чому тільки в нас? Християн багато. Ну да. Світлий праздник. Сімейний. Ну що ж, раз так, давай відмітимо вместе. Проходи, не тушуйся. Без подвоха, сьогодні можна. Другой ведь сім'ї у тебя здесь нет. Давай. Пей. Закусывай. Думаешь, мне праздника не хочется? Хочется, червоный. Христос воскрес, да? А Бога-то нет. За что вы воевали? За вільну Україну? Так її ведь тоже нет. Нет такой страны на карте мира. Страна, которая есть на карте, это Союз Советских Социалистических Республик. И в ней товарищ Сталин. Вот кто есть червоный. Что ты мне на это скажешь? А що тут скажеш? Весна.